Зараз Україна перебуває в стані цієї страшної і лютої війни. Ми вдячні всім, хто допомагає. Допомагає гуманітарно, допомагає духовно, але ці допомозі також зараз мають велику потребу наші військові, які знаходяться на передньому краї цієї боротьби. І особливо це стосується тих, які отримують поранення. Їх потрібно якимось чином забирати поранених із поля бою. Наша церква також займається цією місією, але цього, на жаль, замало. Тому ми закликаємо всіх небайдужих, добрих людей допомогти зібрати на ці гелікоптери, які будуть забирати із поля бою наших військових, будуть евакуйовувати їх і також спасати людські життя. Це є дуже важливо, тому я закликаю всіх допомагати, сприяти для того, щоб втілити в життя цей добрий і прекрасний проект. В Україні знають про те, що в Польщі збирають на добрі проекти і втілюють їх в життя. Звичайно, що, напевно, що Польща найбільше розуміє наші потреби. Потреби ті, які виникають в час цієї війни. Ми чули про Байрактари, бо кожен такий акт доброї волі з боку вашого народу, звичайно, що оцінюється високо кожним українцем, а особливо нашими військовими, які наближають нашу перемогу. Ми знаємо, ми чуємо, ми дякуємо і просимо ще і ще допомагати в Україні, втілюючи такі добрі і корисні проекти в життя. Ця війна є гібридною війною. Вона складається з багатьох різних аспектів. І духовний, релігійний, церковний аспект є також дуже важливим. І ми бачимо, що Путін використовує його у своїх цілях. Бо він добре розуміє, наскільки церква впливає на свідомість населення. Тому ми боремось за те, щоб в Україні була єдина визнана автокефальна православна церква. Зараз абсолютна більшість українців добре розуміє це, бо ми маємо, наша церква має велику підтримку. Більше ніж половина населення України підтримує саме Православну церкву України. І тільки невеликий відсоток, 4%, є прихильників у Московського патріархату в Україні. Але це незворотній процес, який приведе до єдності, бо це один із важливих аспектів подальшого становлення нашої української держави. Наші народи покликані в майбутньому до єдності. Україна прагне бути невід'ємною частиною європейської спільноти. Всі ми живемо у європейській цивілізації, яка є християнською цивілізацією. Я переконаний, що якщо Україна стане повноправним членом Європейського Союзу, то разом ми, як дві великі християнські держави, будемо підсилювати одна одну.